Після падіння більш ніж 40-річної влади Муамара Каддафі і його убивства в 2011 році Лівія як країна почала розпадатися і поринула в громадянську війну. Зараз там кілька центрів влади. Визнаний ООН прем'єр-міністр, два парламенти і головнокомандувач армії. Втім, більшу частину території не контролює ніхто. Запад его интересует больше, чтобы из Ливии не бежали беженцы. Потому что Ливия сейчас один из основных хабов, откуда беженцы пытаются добраться до Европы. Ливия богата нефтью, и в этом интерес и России. За інформацією західних ЗМІ, в останні місяці до Лівії перекинули російських військових, створюють дві бази в містах Тобрук і Бенгазі і переправили зброю, зенітно-ракетні комплекси С-300 і крилаті ракети «Калібр». Військову присутність в африканській країні в Росії відкидають, а ЗМІ пишуть, що допомога призначена для сил маршала Халіфи Хафтара. Вони контролюють схід Лівії, але не визнані ООН як місцева влада. Росія перебрасує туди істребітелі. Не с экипажем, а именно как такая некоторого рода военная помощь. Мы видели год назад там сбитые беспилотники Орлан-10, которые также активно используются и на Донбассе, и в Сирии. Видання Washington Times пише, що найменше з весни минулого року в Лівії знаходяться російські приватні військові компанії. Звучить і конкретна назва – РСБ Group. Вони ж на своєму сайті стверджують – не найманці і задля чужих інтересів не воюють. Both the RSB and the Wagner Group are backed. ГРУ фінансує як РСБ, так і групу Вагнера. Вони підшукували місця для ймовірного розміщення військових баз у містах Тобрук і Бенгазі. Є версія, що за їх допомогою Росія хоче отримати контроль над східним Середземномор'ям. В лютому 2018-го в сирійській провінції Дейр-ез-Зор російські найманці ПВК Вагнера атакували позиції американських військових. Ті у відповідь розстріляли колону авіацією і безпілотниками. Втративши близько сотні бійців, нападники відступили. Але тоді ж з'являється інформація – вплив вагнерівців втрачено. І в Сирії та Африці починає діяти нова ПВК – «Патріот». Вся інформація, яка про неї ходила, вона дуже неубедительна. И сама идея создания еще одной ЧВК, она противоречит логике идеи создания и использования ЧВК Вагнера. Потому что эта группа одна, она на самом деле никакая не частная, она под государством находится, под влиянием Минобороны и под их контролем. Дослідники кажуть, незважаючи на відчутні втрати, група Вагнера і досі відіграє ключову роль серед російських найманців. Назва може різнитися залежно від країни. До прикладу, в Центральноафриканській Республіці це Сєва Сек'юріті. Значна частина бойовиків отримала перший бойовий досвід на Донбасі, а згодом – в Сирії. Майже 90% найманців Вагнера мають бойовий досвід на Донбасі. Серед них особи, які мають громадянство України, складають не більше 80%. Є вербувальні пункти як на території тимчасово окупованої Луганської області, так і на території тимчасово окупованої Донецької області. Вербування найманців відбувається дуже активно в анексованому Криму. Якість відбору суттєво погіршилася. Аналітики вважають, що російські ПВК в Африці присутні в обмеженій кількості. Тренують місцевих військових, охороняють важливі об'єкти, в тому числі для прибутку. В той же час Росія нарощує таку присутність у власних інтересах. Ключове завдання – це терористична діяльність. Фактично, це розгортання активних бойових дій для ескалації конфлікту, для фактично того, щоб унеможливити якесь політичне рішення і забезпечити перевагу той стороні, яка підтримується політичним керівництвом Росії. Про те, що Росія в Африці укріплює свої позиції, свідчать угоди РФ з країнами цього континенту. За даними Reuters, за останні 4 роки їх було підписано 19. Як правило, усі вони стосуються військового співробітництва, навчань, постачання озброєнь і боротьби з тероризмом. Водночас поки не зрозуміло, чи будуть ці угоди реалізовані на практиці.